Життя героя сьогоднішнього відео було схожим на сюжет пригодницького фільму. Йому довелося потрапити в ув'язнення, втратити рідного батька і тікати з країни. Проте він зміг повернутися назад, перемогти всіх ворогів і стати правителем. Мова йде про великого князя Литовського, Руського і Жемайтійського Вітовта. Вітовт народився близько 1350 року. Він був п'ятим сином литовського князя Кейстута Гедиміновича, рідного брата великого князя Литовського Ольгарда. Брати Кейстут і Ольгард розділили між собою управління державою. Перший зосередився на західних справах і війнах з Тевтонським орденом. А другий в основному займався справами Русі і воював з Ордою і Москвою. Вітовт уже з юних років брав участь у державних справах. У молодості у рядах війська Ольгарда він воював з Москвою. До речі, про цю першу московсько-литовську війну у мене на каналі вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. З 1374 року Вітовт княжив у Гродно. Далі разом з своїм батьком він воював проти Тевтонського ордену. У 1377 році помер Ольгард, і новим великим князем став його син Ягайло. Новий правитель конфліктував із своїми родичами, і в тому числі з Кейстутом. Молодий князь боявся могутнього дядька і тому уклав проти нього союз з Тевтонським орденом. Німці і загони Ягайла атакували володіння Кейстута і Вітовта. У 1382 році Ягайло підступно схопив дядька і двоюрідного брата. За його наказом Кейстут був задушений у темниці. Проте його син зміг втекти. Після вбивства Кейстута і ліквідації його володінь Ягайлу вже не був потрібен союз з Тевтонським орденом. Тому він почав проти нього війну. Цим скористався Вітовт, який попросив у лицарів збройної допомоги проти двоюрідного брата. Він прийняв католицизм, а також пообіцяв передати орден у Жемайтію, якщо німці допоможуть йому стати великим литовським князем. Разом з тевтонцями Вітовт почав боротьбу проти Ягайла, але у 1384 році він посварився з ними і уклав мир з Ягайлом. Великий князь цього разу повів себе великодушно і надав йому більшість земель, які колись належали Кейстуту. Тоді ж Вітовт прийняв православ'я під іменем Олександра. Згодом він знову прийме католицизм. Проте Вітовт чекав зручного моменту, щоб знову спробувати очолити Литву. Така нагода випала у 1385 році, коли за Кревською унією Ягайло став польським королем. Проте разом з цим Литва мала об'єднатися з Польщею в єдину державу. Детально про це я вже розповідав у другій частині історії Польщі. Посилання в описі, обов'язково подивіться. Ряд литовських і руських князів виступили проти унії, їх очолив Вітовт. Він скористався тим, що Ягайло тепер перебував у Кракові, а його намісником у Литві був його брат Скиргайло Ольгердович. Скиргайло не мав політичних і військових талантів брата, тому він не зміг протидіяти Вітовту. У 1389 році Вітовт підняв повстання і заволодів більшою частиною Литви. Лише Вільно було в руках Скиргайла. Вітовт знову уклав союз з Тевтонським орденом і передав йому Жемайтію. Тим часом Ягайло з польським військом у 1390 році взяв Луцьк, Кам'янець, Брест і Гродно. За підтримки тевтонських військ Вітовт зупинив ворога, а в серпні розбив військо Скиргайла. Проте через дуже великі втрати взяти Вільно йому не вдалося. У 1391 році Вітовт з тевтонцями здобув Гродно, а всіх полонених поляків князь наказав негайно стратити. Врешті-решт бойові дії зайшли у глухий кут. Вітовт не мав достатньо сил, щоб взяти Вільно, а Ягайло і Скиргайло не змогли зламати опір свого родича. У виграші були лише тевтонські лицарі, які без бою зайняли Жемайтію і нещадно грабували литовські і руські землі. Влітку 1392 року Ягайло почав переговори з Вітовтом. Вони завершилися 4 серпня укладенням так званої Острівської угоди. Ягайло був змушений визнати Вітовта новим великим князем литовським. Проте у свою чергу Вітовт ставав васалом Польщі. Також новий правитель отримав спадкове володіння покійного Кейстута Тракайське князівство. Зате Ягайло отримав титул Верховного князя литовського. Скиргайло отримав Київське князівство, а ряд інших князів втратили свої уділи. Ставши великим князем, Вітовт не збирався бути залежним від Ягайла. Для зміцнення своєї влади він вирішив консолідувати і централізувати державу. Тому великий князь почав ліквідацію найбільших удільних князівств.
Першим у 1393 році було ліквідоване Вітебське князівство. Далі було ліквідовані Волинське, Подільське і Новгород-Сіверське князівства. Замість князів тепер там були намісники Вітовта. У 1397 році був отруєний з Киргайло, після чого Вітовт ліквідував Київське князівство. Київським намісником був призначений князь Іван Гольшанський. Вітовт проводив незалежну від Ягайла зовнішню політику. Він прагнув розширити свої володіння на південь і схід, до Чорного і Азовського морів. У рамках цієї політики великий князь приєднав до ВКЛ землі між Дністром і Дніпром. Було побудовано фортеці і морські порти Коцюбіїв, нині Одеса, Куганлик, Бужин, Дашів, Каравул, Соколець, Виноградна Круча, нині Миколаїв. Усе це сприяло активній руській і литовській колонізації Північного Причорномор'я. Зросло значення таких прикордонних міст, як Братслав і Черкаси. Руські і литовські купці освоїли чорноморські торгівельні шляхи. Перехід земель між Дністром і Дніпром до Литви офіційно у 1398 році закріпив ярлик золотоординського хана Тохтамиша. Сам же він фактично став васалом Вітовта. Адже тільки завдяки його збройній допомозі хан тримав владу в Орді. Великий князь Литовський у свою чергу зобов'язався допомогти Тохтамишу у боротьбі проти могутнього еміра Едигея і його ставленика Тимура Кутулка. Участь у цій міжусобиці обернулася для Вітовта серйозною поразкою. У 1399 році литовський князь на чолі Великого Литовсько-Рудсько-Молдовсько-Тевтонського війська з'єднався з військом Тохтамиша. Потім вони переправилися на лівий берег Дніпра. У районі річки Ворскла 12 серпня Вітовт і Тохтамиш дали битву Едигею. У ході бою загони литовського правителя кинулися переслідувати татар і відірвалися від основних своїх сил. Цим скористався Едигей. Він оточив і розбив литовців та їхніх союзників. В результаті Вітовт втратив управління військом і зазнав доволі серйозної поразки. Тисячі воїнів союзного війська назавжди залишилися на полі бою. Ще 20 литовських і руських князів були убиті. Татарські загони дійшли аж до Києва, а Тохтамиш втратив владу. Це була дуже болісна невдача для Вітовта. Його слабкістю негайно скористався Ягайло, який у 1401 році нав'язав йому Віленсько-Радомську унію. Вітовт залишився васалом Польщі. Проте у випадку смерті Владислава II Ягайла поляки мали вибрати його новим королем. На початку 15 століття Вітовт нарешті зміг відновитися після поразки на Ворсклі. Литва знову відновила владу над Причорномор'ям. А великий князь Литовський успішно брав участь в різних ординських міжусобицях. В 1404 році Вітовт захопив Смоленськ і вигнав звідти князя Юрія Святославича. Князівство було ліквідоване, а його землі увійшли у склад Литви. Юрій попросив допомоги у московського князя Василя І, який був одружений на дочці Вітовта Софії. Попри родинні зв'язки, московит у 1406 році почав війну з Литвою. Офіційно Василь декларував своєю ціллю відновлення влади Юрія Святославича. Проте насправді він хотів підкорити Смоленськ і так звані Верхівські князівства, а також Псковську республіку. Бойові дії були успішними для Вітовта, який здобув Одоїв і Можайськ. У 1408 році Московське князівство було змушене укласти з Литвою мир, за яким визнавало перехід під владу Литви Смоленська і Верхівських князівств. Також Вітовт встановив свій протекторат над Псковською і Новгородською боярськими республіками. У 1409-1411 роках Литва у союзі з Польщею вела війну проти Тевтонського ордену. Литовсько-русько-татарське військо Вітовта зіграло велику роль у перемозі над тевтонцями під Грюнвальдом. Про цю битву в мене на каналі вже є детальне відео, посилання в описі. Проте Вітовт не був зацікавлений у повному знищенні ордену, тому що тевтонці мали бути противагою польській державі. Тому литовський правитель припинив бойові дії, а без його допомоги поляки не змогли взяти столицю ордену Мар'їнбург. Торунський мир 1411 року був більш вигідний для Литви, ніж для Польщі. Вітовт повернув собі Жемайтію, зате поляки фактично нічого не отримали. У 1413 році стараннями Вітовта була укладена Городельська унія. За нею Владислав II Ягайло визнав повну незалежність Литви.
Литовські і руські бояри були урівняні у правах з польською шляхтою. Проте одночасно були обмежені права православного населення ВКЛ. Вітовт отримав пожиттєву владу над Литвою. Останні роки життя Вітовта були апофеозом його могутності. Без дозволу Константинополя він добився обранням київським митрополитом свого ставленика. Литовський правитель втручався у гусицькі війни та мав великий вплив на Золоту Орду. Проте він хотів ще й стати королем, щоб остаточно позбавитися будь-якого впливу Ягайла. Князь почав переговори з імператором Священної Римської імперії Сигізмундом Люксембургом про отримання королівської корони. В результаті у 1429 році у Луцьку було проведено масштабний з'їзд монархів Європи. Там були присутні правителі Литви, Польщі, Угорщини, Тевтонського і Лівонського орденів Московії та Священної Римської імперії. Проте стараннями поляків коронація Вітовта була відкладена на пізніший час. Восени 1430 року нарешті імператор Сигізмунд оголосив Вітовта королем і відправив йому корону. Проте отримати її литовському правителю не судилося. Він помер 27 жовтня 1430 року. Його наступникам не вдалося протидіяти натиску Польщі і Москви. В результаті за 100 років Литва повністю втратила свою могутність. Вітовт був наймогутнішим правителем Литви. А також він ще й зіграв величезну роль в історії України. А що ви, дорогі друзі, думаєте про великого князя Литовського, Руського і Жемайтійського Вітовта? Та про його роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!